На сьогоднішній день Смілянська міська лікарня працює в штатному режимі. Так само і проводиться амбулаторний прийом пацієнтів, і стаціонарні госпіталізації. Хотів би наголосити, що амбулаторний прийом пацієнтів проводиться в незалежності від адреси, до якої пацієнт приписаний, в незалежності від того, де знаходиться сімейний лікар. По поліклініці амбулаторний прийом ведеться як з направленням, так і без. У нас лікарі вже проводять ці всі взаємодії. Не принципово, щоб зараз хворий завжди брав з собою направлення до того фахівця, до якого треба звернутися. От, ми можемо проводити консультації зараз, маніпуляції, також реабілітації з внутрішніми направленнями, які ми проводимо самі. Це безкоштовно, ми проводимо внутрішню взаємодію, яка так само НСЗУ оплачується, коли всередині закладу лікар направляє сам до своїх колег або в суміжні кабінети, або на реабілітацію. Різниця в чому полягає? Коли йде планова консультація, тобто коли сімейний лікар бачить, що необхідність проконсультувати пацієнта додаткового фахівця, сімейний лікар виписує направлення цифрове, це відбувається планова консультація. А коли, наприклад, розглядаємо варіант, у людини прихватило серце, допустимо, да? Піднявся тиск, все, людина не схотіла викликати скору, вона їм була можливість, вона звернулася в поліклініку чи до терапевта, чи до кардіолога. От, направлення в даному випадку не потрібно, бо це розраховано як ургентна консультація. І сам лікар, до якого звернулись, він без направлення проводить взаємодію як ургентну, термінову, необхідну. І все, і вона відбувається, вона так само оплачується НСЗУ. Тобто, якщо сімейний лікар направляє, окей, ми проводимо як планову консультацію. Якщо це без направлення і ургентне звернення, ми проводимо як ургентну, і все відбувається. Особливо це стосується тих людей, в яких немає можливості взяти направлення від сімейного лікаря. Так само приймаємо, так само відбувається взаємодія. І так само всередині самої поліклініки, всередині закладу вже відбувається внутрішнє направлення, коли один лікар може направляти до інших фахівців на консультацію або ж на інші якісь процедури. Це НСЗУ з самого початку передбачало, просто спочатку якби не було це так впроваджено, а коли виникла нагальна потреба, щоб додатково впроваджувати ургентні взаємодії. Ми розробили, ми цю методику освоїли і зараз вона працює. Також би хотів наголосити, що у нас в поліклініці і фізіотерапевтичне відділення працює, особливо, що стосується опорно-рухової, неврологічної реабілітації. Фахівці займаються не тільки стаціонарно, а й амбулаторно можна звертатися і проходити відновне лікування. Є можливість, звісно, якщо відпустки, то все, що навіть не треба лікарняний брати, можна проходити реабілітацію, якщо є якісь проблеми. По стаціонару так само лікарня працює в штатному режимі, проводяться госпіталізації в основному ургентні, але і планові також за необхідності проводяться. Там ми витримуємо необхідну кількість резервного коїчного фонду, який повинен бути зараз у нас. А всі інші койки використовуємо для того, щоб надавати медичну допомогу населенню. З приводу нашого лікарняного КТ хочу наголосити, що комп'ютерні томограми тим пацієнтам, в яких є інсульт, ковід або інші життєво небезпечні стани, тобто ургентні життєво небезпечні стани, 100% робиться безкоштовно. Ті пацієнти, які хочуть в плановому порядку або з нежиттєво небезпечними станами проходити комп'ютерну томографію, це робиться за кошти. Але ж ціна найкраща по Черкащині, 630 гривень комп'ютерна томографія коштує. Для кожного органу? Сегменту, ділянки. Угу. Да. То ті, хто хочуть планово проходити, ті, звісно, проходять. На даний момент хоч і відбувається відпускна кампанія, але лікарня працює в повному обсязі, надає медичну допомогу населенню, жодне відділення не призупиняє свою роботу, все працює, все нормально. Медична допомога надається в повному обсязі.